В межах співпраці акціонерного товариства НЕК «Енергоатом» із скандинавськими партнерами в галузі ядерної безпеки та фізичного захисту українських атомних електростанцій на Рівненську АЕС вчергове надійшла міжнародна технічна допомога від уряду Норвегії. Інноваційне обладнання отримали атомники служби контролю металу підприємства. Зокрема, експлуатуватимуть його працівники відділу автоматизованих дистанційних систем контролю. Завдяки даній технічній допомозі ми зможемо якісно, ефективно провести технічне обслуговування систем експлуатаційно-нерівнівного контролю. Тобто, якби ми замінимо запасні частини, які відпрацювали свій ресурс, встановимо відповідні витратні матеріали, які дуже є важливими. Ну і в цілому, якби підготуємо обладнання до наступної ремонтної кампанії. Отримане спеціальне обладнання унікальне, сучасне та зручне в обслуговуванні, продовжує Ігор Ліпляниця. Воно допоможе оптимізувати терміни виконання виробничих завдань працівників служби контролю металу Рівненської АЕС. Він унікальний тим, що наразі ми перед тим, як використовувати різні типи перетворювачів, нам необхідно зупинити збір, розібрати певне обладнання, змонтувати потрібне обладнання і встановити заново. Це займало б певну кількість годин, від 2 до 3 годин. Наразі з даним обладнання, якби ми зможемо виконувати ці маніпуляції буквально за 15 хвилин. «Енергоатом» докладає максимум зусиль задля налагодження тісних партнерських відносин з міжнародними компаніями з метою підтримки безпечної роботи атомних електростанцій України. Це дозволяє зміцнити технічну базу та покращити стандарти безпеки вітчизняних АЕС. Підтримка від міжнародних партнерів нам дуже важлива і цінна. Завдяки даній підтримці ми можемо безпечно і ефективно експлуатувати наші обладнання і, як наслідок, в цілому забезпечувати безпечну експлуатацію атомної електростанції. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТ ЗГРС.